комунальному транспорті Франківська ввели безконтактну оплату. Паралельно із іншими сервісами безготівкової оплати, які вже діють у комунальному транспорті, СМС-оплата і QR-код, тепер місцеві зможуть розплатитися за проїзд і банківською карткою. Впроваджуємо цей сервіс, він дійсно дуже складний. Досвіду в Україні не так багато. Частково ми брали досвід із закордону. Ми перші, хто відмовляється від друку паперового квитка на стаціонарних валідаторах, оскільки там і в Житомирі, і в Тернополі такі валідатори теж є, але вони друкують квиток і вони теж будуть переходити на систему самооптимізовану, тому що друкувати квиток, коли є закон про електронний квиток, це зайві витрати. Це дозволить нам, скажімо, десь оптимізовувати власні витрати, які не відчуватиме пасажир. Квиток буде друкуватися лише у водія. Вартість проїзду залишиться 2 гривні, тобто ніякі додаткові кошти не зніматимуть, якщо розраховуватися карткою. Стаціонарні валідатори наразі мають лише тролейбуси МАН. Інші, як 27 і 41К автобусні маршрути, матимуть їх до 1 червня. Відтак вже з 1 лютого у тролейбусах фірми МАН можна буде платити за проїзд безконтактною банківською карткою чи іншим пристроєм, який підтримує функцію PayPass. А найближчим часом ще один мобільний оператор долучиться до системи і можна буде через нього платити. Нам надзвичайно важливо, щоб такий сучасний спосіб оплати, який сьогодні в Україні запроваджується, він був запроваджений в місті Івано-Франківську. Ми одні з перших є, які стали на цю дорогу. Ми також враховуємо ті помилки, які були в інших містах, ну, зокрема, у сусідів міста Тернополя, інших міст, які десь уже на цьому шляхі трошки далі, ніж місто Івано-Франківськ. Але наше завдання – це комфортне перевезення жителів міста Івано-Франківська і гостей. В обласному центрі це черговий крок до впровадження електронного квитка, каже міський голова Руслан Марцінків. І додає, що реформа у сфері комунального транспорту – це в першу чергу комфортність оплати і обліку пільговиків. Ми послідовно робимо кроки для того, щоб впровадити електронний квиток в місті Івано-Франківську. З 1 лютого це буде ще один крок до впровадження електронного квитка, який ми плануємо повністю в комунальному транспорті запровадити з 1 червня цього року. Також є домовленість з приватними перевізниками, що з 1 січня 2020 року вони теж перейдуть на електронний квиток. Водночас представник компанії «Віза» Євген Лісняк розповів, франківці встановили рекорд за швидкістю впровадження такого проекту від ідеї до реалізації. Каже, це справді європейська практика. І окрім Києва та Харкова, цього ще ніхто не робив. Це рекорд. Ніхто так швидко не реалізовував від ідеї до вже впровадження такі складні проекти. Тому найщиріші компліменти місту, найщиріші компліменти лідерам цього проекту. Це, звісно, підтримка безпосередньо голови міста пана Руслана і Віталій Галутяк, який тримав руку на пульсі щодня, і цей проект завдяки цим зусиллям цих людей став можливим.